До Нового року 10 днів, а в українських крамницях уже ажіотаж. Люди скуповують і продукти, і подарунки, і святковий дріб'язок, а ще рахують сімейний бюджет, бо святкувати українці на радість маркетологам та продавцям звикли на широку ногу. Тож, як зустріти Новий рік так, щоб не збанкрутувати за 100 гривень чи за 100 тисяч? Наша Галина Якушко вивчила різні сценарії від найдешевшого до найдорожчого. Тож далі арифметика розваг. Передноворічна метушня. Святковий забіг розпочався. Буде веганський олів'є і невеганський олів'є. Де зустрічати 2020-й? Нельзя ж рекламировать все, да? Она готовит, она просто очень круто. Краще не їсти їх олів'є. Та скільки доведеться викласти за розкішний банкет і скромне святкування нового року? А як відсвяткувати Новий рік з найменшими витратами, ми розкажемо вам трохи згодом. Для цього прицінимося в столичних супермаркетах. Дмитро та Ксенія разом із донькою Маєю прикрашають ялинку. Куди Маєво будеш? Аби не відставати від новорічної моди, купили нові ялинкові прикраси. В этом году мы решили сделать акцент на красно-белых цветах. И тогда, собственно, вот я докупала белые шарики. Новий рік родина зустрічатиме вдома. Обоє батьків – підприємці. Ксенія – стиліст, Дмитро – івент-менеджер. Тобто людина, яка сама організовує іншим свята. При цьому найкращий сценарій відпочинку для Дмитра – без затій, по-домашньому. Ну, круто же виспатися, когда, особенно там с моей работы, когда под Новый год больше всего работы, когда надо закрыть год. Иногда, особенно когда маленький ребенок, вот просто виспатися. На новорічне застілля сім'я готова викласти близько 1500 гривень. Готують традиційні домашні страви – олів'є, шубу та мімозу. Кстати, у нас є фірменне блюдо мужа, який он готовить індійку в духовці. Да, и это такое у нас. Мне нравится даже приготовить пельмени. Апельсин, червоне вино, спеції, глінтвейн, популярний напій, який беруть з собою і йдуть до Софійської площі. Середмістя столиці – центр молодіжних тусовок для тих, кому спокійний домашній сценарій святкування не до вподоби. У новорічну ніч тут будуть ще ті гуляння. Глінтвейн, ігристе та вина українського виробництва. Рікою литиметься все. Цей ресторанчик зроблений у стилі квартири відомого художника – шахівниці, старовинні серванти та килими. Ціна новорічного банкету тут – від 600 гривень із людини. Доволі демократично. І коктейлі плюс будуть популярні. Там на шампанське з алкоголем і різні дайкірі, ну такі типу класичні коктейлі новорічні. З мандаринами буде апероль. Словом, усе модно-молодіжно. Попити і потанцювати під діджейські сети. У меню жодних радянських новорічних страв. Лише кулінарний веганський мейнстрім. Багато людей не їсть м'ясо, і ми, ну і у нас без майонезу, соєвий майонез, соєва ковбаса і такі олів'є. Він буде набагато популярніший, ніж м'ясний. Це я точно знаю. Ні мімози, ні шуби не буде, нічого такого. Якщо хочете зустріти Новий рік у ресторані, готуйте гаманці. Економ-варіант від 1000, а в елітних закладах від 6000 гривень. Це сценарій для тих, у кого гроші є, а олів'є вже не смакує. Новогоднее меню в ресторанах становится все менее совдеповским. Например, салаты оливье или селедка под шубой уже практически ушли с новогоднего меню. Сейчас это, если это салаты, это легкие салаты, растительные заправки. Традиционный оливье и справді не в тренде. Его не те, что в модных ресторанах не подают. Навіть у кулинариях супермаркетов намагаются оновити. Повернемося до нашого огляду. Я хочу оливье. А з куркою немає з ковбасою? Ні. Буду шукати олів'є в інший магазин. А заразом промоніторю передсвяткові ціни, аби розповісти, як зекономити в новорічну ніч. Про це трохи згодом, а зараз про тих, хто про столичні тренди і не чув. Веганські соєві витребеньки тут, на Гуцульщині, викликають щирий подив та сміх. Карпатські газдині для новорічного застілля крутитимуть ковбаси, запікатимуть м'ясо та нарізатимуть салати.
хочуть бачити іменно нашу гуцульську кухню. Форель, чинахи, будуть деруни, європейське гуцульське меню. Садиби – це тутешні приватні готельчики. Їх на Гуцульщині сотні, і всі вони вже переповнені. Це варіант новорічного відпочинку для тих, хто хоче змінити міський пейзаж на карпатський. Щоправда, задоволення це не з дешевих. За одну ніч тут правлять не менше, як у київському ресторані – від 2,5 тисяч гривень. Кому ж хочеться екзотики, той прямує в турфірму. Путівки на Новий рік є куди завгодно. Мало снігу на Батьківщині – можна поїхати в Лапландію. Занадто холодно – на вас чекає Азія. Ціни від 400 доларів і до безкінечності. Та найбільш гарячий напрямок – Єгипет. З новорічним пострадянським all-inclusive-ом. І хороводом, і Дідом Морозом. Там, де ми відпочиваємо, там ставлять ялинки, Новий рік планується, новорічні ужини. І всі знають, коли в Україні Новий рік і ці дні відмічаються. А хочете заставку Windows перетворити на реальність? Легко, були б гроші – 3 тисячі доларів. І ви новорічний тиждень засмагаєте на Мальдівах. А поки Мальдіви особисто мені не світять, повертаюся в київський супермаркет. Ось, наприклад, найменша ялинка коштує близько 70 гривень. Найдешевші ялинкові прикраси, які мені вдалося знайти, це ось такі червоні і сірі. Їхня ціна всього 2 гривні. Є, звісно, новорічні деревця і більш дорожчі. Отака кількаметрова штучна ялинка коштує кілька тисяч. Найдорожче дерево тут. А де ж олів'є? Знайти традиційний салат усе-таки вдається. У готовому вигляді він коштує близько 13 гривень за 100 грамів. І це рецепт найдешевшого святкування. 300 грамів салату і пляшка недорогого ігристого. Так і бюджет збережете, і традиції. Найдешевший спосіб святкування Нового року – це залишитися вдома з салатом олів'є. Це буде коштувати не більше 100 гривень. Наодинці з телевізором чи з сім'єю за пишно накритим столом. На Майдані з друзями в Карпатській Колибі чи на пляжі з білосніжним піском у якійсь екзотичній країні. Все залежить від гаманця і бажання. Та головне все-таки не місце, де зустрічати Новий рік. І навіть не бюджет, а те, чого за гроші не купиш. Настрій. Галина Якушко, Жанна Дучак, подробиці тижня, телеканал Інтер.